3, 11 та 12 ковальські школи долучилися до освітнього екологічного проєкту «Україна без сміття». Його мета – привчити дітей правильно сортувати побутові відходи, зокрема папір, скло та пластик. Мета проєкту – це нуль відходів на полігон. Ми говоримо про те, що є такий інструмент, як сортування. І ми пропагандуємо цей спосіб сортування для того, щоб менше сміття їхало на полігон. Є дуже багато умов, дуже багато правил, їх треба знати, для того, щоб це було не сміття, а дійсно вторсировина корисна, і яка б перероблялася в Україні. Волонтери проєкту читають школярам лекції і знайомлять їх з практиками відповідального поводження з відходами. Таку просвітницьку місію оплачують з міського фонду охорони навколишнього природнього середовища. За екологічні гроші також закуплено контейнери для роздільного сортування сміття, які встановили у школах. Збувають побутові відходи місцевим підприємцям, а зароблені кошти спрямовують на потреби освітніх закладів. За минулий рік 10-та школа вже відсортувала сміття і зібрала певні кошти на суму 1089 гривень, а гімназія майже на 400 гривень. Хоча це кошти невеликі, може хтось сказати, що це досить мізерні кошти, але це гроші, які не викинуті в сміття, і діти чомусь навчилися. Учням такий проєкт дає можливість розширити свої знання з екології. З бутилки, наприклад, можна зробити курточку. Я ніколи не думала, що таке реально. Ми збережемо нашу природу і ми зможемо щось залишити нашим дітям. Коли до нас в Коваль приїжджають, наприклад, на якісь екскурсії, це можна показати не забруднене місто, а дуже гарне з чудовою природою. На сьогодні 96% побутових відходів в Україні вивозять на звалища. Проєкт «Україна без сміття» прагне системних змін заради чистого та безпечного довкілля.